Закон про припинення дії договору про дружбу, співпрацю і партнерство між Україною і Російською Федерацією опубліковано в газеті «Голос України». Відзавтра документ набуде чинності. Та вже з 1 квітня 2019 року наша держава в односторонньому порядку не продовжить так звану дружбу з країною-окупантом. Таке рішення Верховна Рада схвалила 6 грудня. У законі зазначається, що Росія порушила усі положення цього документу. Безпосередньо здійснила агресію проти України, проводить гібридну війну економічного тиску та порушує права українських громадян. Договір про дружбу було підписано в 1997 році президентом України Леонідом Кучмою та очільником Росії Борисом Єльциним на 10 років з можливим подальшим продовженням у разі згоди обох сторін. Сторони зобов'язалися поважати територіальну цілісність і підтвердили непорушність чинних між ними на момент підписання договору кордонів. Договір був підписаний в Києві іменно. Это символично очень было. В 97 году подписывался в Киеве. И тогда это знаменовало новый этап отношений между Россией и Украиной. Фактически закреплялись те границы, подтверждались те границы и статус Украины как государства, которое она получила в наследство от Российской, ну, от Советского Союза, то есть те границы, включая Крым. Поэтому тогда это были одни реалии. После того, как произошла аннексия Крыма и события на Донбассе, уже это другие реалии. Поэтому, в принципе, сейчас этот договор не актуален. И я еще один важный момент скажу. И заменить его тоже сейчас нечем. Договір про дружбу є базовим документом двосторонніх відносин, на якому ґрунтується 314 діючих договорів. Близько півсотні документів вже денонсовано за період російської агресії. В уряді працюють над розірванням ще понад 40 договорів. На сьогоднішній день стоїть вопрос от іменно о том, щоб інвентаризувати з учетом інтересів України в першу чергу. Вот это вот комплекс всех договоренностей и посмотреть, насколько они отвечают сегодня интересам Украины именно в условиях военной ситуации, в условиях российской агрессии. Этот договор, он нарушался и, скажем так, до 2014 года. Вот я, если вспомнить те же самые мясомолочные войны, газовые войны, таможенные проблемы и конфликты. То есть, по сути дела, он, вряд ли можно говорить, что он в полной мере действовал вообще в целом. Передати Керченську протоку і окуповані Росією території під контроль ООН, звільнити українських політичних в'язнів та військовополонених. Висунути такі вимоги Росії пропонує Сейм Литви. Там ухвалили резолюцію, реакцію на інцидент у Керченській протоці. Литовські парламентарі пропонують міжнародній спільноті перейти від реагування на агресію Російської Федерації до перерахування конкретних дій, які вона повинна виконати. Їх невиконання потягне за собою посилення санкцій. Обмеження мають поширюватися на газовий, нафтовий і фінансовий сектори, зокрема і виключення Росії з системи SWIFT. Також литовські депутати закликають допомогти Україні підготуватися до 2027 року для початку переговорів про вступ у ЄС. У 25 разів виросте екологічний податок в Україні за викиди парникових газів вже з нового року. До 2023-го його буде збільшено у 75 разів. Тоді наша держава наблизиться до рівнів ставок за викиди двоокису вуглецю, що діють в країнах ЄС. Верховна Рада гармонізує українське законодавство з європейськими нормами. Ухвалений закон про внесення змін до Податкового кодексу щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів підписав президент. Однак екологи побоюються, що збільшення ставок екоподатку не вирішить екологічні проблеми при існуючій моделі розподілу коштів. Зараз це більш такий фіскальний інструмент наповнення бюджету, проте природоохоронні заходи саме цим інструментом дуже-дуже мало фінансуються. І тому бізнес, зокрема, який основний учасник нашого проєкту, він б'є на сполох. За умови перегляду механізму використання коштів екологічного податку, ми отримали б достатньо дієвий фінансовий інструмент для вирішення дуже багатьох регіональних і окремих екологічних задач. Чималу дозу радіаційного опромінення під час вибуху реактора на Чорнобильській АЕС отримав ліквідатор Володимир Войтов. Однак від лікарської допомоги тоді разом із колегами відмовився. Мовляв, сила духу та бажання врятувати інших сильніші.
Нині ж коштів на лікування ледве вистачає. Чоловік скажеться, що влада не приділяє достатньої уваги до проблем чорнобильців. Зокрема, грошей з місцевого бюджету не завжди вистачає, аби компенсувати навіть вартість проїзду. Я не на соціальній допомозі чорнобильців, я на своїй державній пенсії, тому що соціальна пенсія, вона намного менше, ніж державна. Жена у мене зараз не отримала, вона теж. Вона в медсанчасті працювала, була піднята в відділенні переливання крові, була піднята по сигналу громадської оборони, працювала там. У неї 2300 основна пенсія, 3700 з доплатами со всеми, які тільки можливі. Це увеличення, яке зараз анонсували, у неї не увеличено ні на копійку. Підвищити соціальні виплати для ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції вкотре закликають у Комітеті з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. Парламентарі з робочим візитом відвідали місто Славутич, що на Київщині, де проживає чимало чорнобильців. Наразі соціальні виплати для такої категорії громадян прирівняні до прожиткового мінімуму. Однак і ці кошти виплачуються невчасно. Перший заступник голови профільного комітету Сергій Каплін заявив, що у наступному році разом з іншими депутатами ініціюватимуть, аби видатки на ветеранів та ліквідаторів аварії на ЧАЕС прив'язувались до мінімальної заробітної плати. Комітет розглядає питання поновлення прав чорнобильців. Я хочу нагадати, що чорнобильці виграли Конституційний суд. І Конституційний суд зобов'язав нинішню владу, нинішню коаліцію, прем'єра, весь уряд відновити їх у своїх соціальних правах. Ми тут абсолютно єдині, як з руководством міста, як з громадськими організаціями, в тому, що чорнобильці всьому світу показали людський подвиг. У жовтні цього року народні депутати ухвалили зміни до держпрограми зі зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС та перетворення об'єкта «Укриття» на екологічно безпечну систему до 2020 року. Документ передбачає будівництво сховища сухого типу для зберігання відпрацьованого ядерного палива і забезпечення охорони від пожеж об'єктів Чорнобильської АЕС на всіх етапах діяльності і зняття з експлуатації. На цю програму держава витратить майже 3 мільярди гривень. Україна може відмовитись від переведення годинників на літній та зимовий час. Це допоможе наблизитися до європейської практики єдиного часового поясу, повідомив ініціатор відповідної постанови народний депутат Валерій Писаренко. За його словами, подібну практику вже понад 20 років критикують як економісти, так і лікарі. Однак поштовхом для розроблення документу стали численні звернення українців про відмову від переведення годинників, адже це негативно впливає на їхнє здоров'я, а саме на фізичний і психологічний стан. Також депутат підкреслив, що ця тема зараз активно обговорюється Європейським Союзом. Там політики виступають за скасування переходу на літній час. Нагадаємо, у ніч проти неділі 28 жовтня Україна перейшла на зимовий час. О 4-й годині ранку стрілки годинника перевели на одну годину назад. Наступного року єдиною директивою Євросоюз також відмовляється від переходу і зміни часів. Нам потрібно буде це зробити, синхронізувати, і тоді люди, по-перше, стануть здоровішими, а по-друге, ми приберемо незручності при перетині кордону України Європейського Союзу.